Хлопці? спитав смок. Хлопчик і дівчинка, гордо відповів Карсон. Він на півтора року старший. Карсон зітхнув. Могли б бути й старші, але нам довелося чекати. Жінка розумієте, хворіла легені. Але здаватися, вона не хотіла. А що ми знали про такі речі? Коли ми одружилися. Я працював клерком на залізниці в Чикаго, а в неї в рідні всі були сухотні. Лікарі тоді ще мало тямили на цій хворобі. Казали, що то спадкове. У жінки жодного здорового родича не було. Вони заражали одне одного, і навіть гадки не мали про це. Думали, що сухотниками й народилися, що так їм на роду написано. Перші два роки ми з нею жили в її батьків. Я не боявся, у мене ж був в сім'ї туберкульозу не було, а потім і я захворів. І тоді почав думати. Виходить, сухоти заразні, і я заразився, бо дихав одним повітрям з ними. Ми з жінкою все це обговорили, потім я плюнув на їхнього лікаря. І звернувся до найкращого фахівця. Він підтвердив мою думку і порадив перебратися до Аризони. Ми так і зробили без грошей, без нічого. Я пішов у вівці пасти, а жінку залишив у місті. Але то було місто сухотних, самі тільки хворі їх жили. Ну, я, звісно, одразу почав оклигувати, бо й робота й сон на свіжому повітрі. Жінки місяцями не бачив, а коли навідувався до неї, то помічав, що їй усе гірше, ніщо не допомагало. Та потім ми стали розумніші я забрав її з міста, пішли разом вівці пасти. Чотири роки зиму й літо, в холод, спеку, в дощу, снігу, мороз, ми ані разу не ночували під дахом і все кочували з місця на місце. Побачили б ви, як ми змінилися, засмагли аж чорні, худі, як індіяни, а тугі, як сириця. Нарешті ми вирішили, що вже зовсім здорові, і подалися в Сан Франциско. Але поспішили на другий місяць обоє стали кров'ю плювати. Ми, не гаючи, часу назад, до Аризони, овець. Ще два роки там прожили, і це нас врятувало. Видужили таки зовсім, а її рідня вся на той світ пішла, не послухали нас. Тоді ми зрозуміли, що міське життя не для нас. Обійшли все узбережжя Тихого океану, і найбільше до душі нам припав південний Орегон. Там ми й оселилися. В долині річки пустунки в яблуневім краю, там на яблуках можна розбагатіти, тільки ніхто про це не здогадується. Я купив собі ділянку на виплат звичайно по 40 доларів за акр, але через 10 років нам за кожен акр даватимуть по 5 сотень. Спершу жили у великій скруті. Таке діло, самі розумієте, потребує сили грошей, а в нас ані цента за душею. А треба й хату збудувати, і стайню, і коней купити, і плуги, і все таке інше. Жінка два роки в школі вчителювала, потім діти пішли. Та все ж ми свого домоглися. Побачили б ви, який сад там вибуяв? Сотня акрів під яблунями, вже майже повнолітки. Але ми все більше залазили в борги і внески за ділянку теж прострочили. Тим то я й опинився на Алясці. Жінка теж поїхала б, якби не діти, і сад. Вона клопочеться там, а я тут майбутній мільйонер, хай йому грець. Щасливо всміхаючись, він подивився на озеро, що зеленіло за краєм іскристого від сонця льодовика. Потім ще раз глянув на фотокартку і стиха проказав Так, другої такої жінки в світі немає. На все кмітуща. Худа була, самі снасті, тільки вогник усередині. Але сказала, що не помре і не померла. Пішла вівці пасти, вона й тепер худенька. Гладкою ніколи не буде. Та хоч і худенька, а гарна очей не одвести. І коли я повернуся додому, і наші яблуні почнуть родити, а дітлахи підуть до школи, ми з нею поїдемо в Париж. Я то міг би без цього Парижа обійтися. Але вона просто марить ним. Що ж, тут золота вистачить і на Париж, запевнив його смок. Треба тільки прибрати його до рук. Карсон кивнув, поблискуючи очима. Знаєте, на всьому тихоокеанському узбережжі немає саду кращого за наш. І клімат добрий. Той, хто хворів на легені, Завжди під мечем ходить, але там нас ніякі сухоти вже не візьмуть, я певен. Отож, як ви колись надумаєте обзавестися господарством, то перше завітайте до нашої долини. А яка в нас рибка ловиться? От скажіть, чи бачили ви де, щоб лосося тридцять п'ять фунтів брали на тонесеньку вудочку? Ото розкіш, хлопче. Справжня розкіш. Я легший від вас на сорок фунтів, сказав Карсон. Я піду перший. Вони стояли перед розпадиною. Дуже велика. Завширшки в добрих сто футів вона утворилася, видно, дуже давно, бо Час вигладив і заокруглив її колись гострі краї. У цьому місці на другий бік розпадини перекинувся природний місток із злежалого снігу, що де не де зовсім закрижанів. Навіть споду цієї кладки їм не було видно, а дна розпадини і поготів. Місток танув і кришився. І здавалося, що ось ось він завалиться. Знати було, що недавно від нього відпадали великі шматки, і на очах у смока й Карсона снігова брила вагою з півтонни зірвалася і полетіла вниз. Кепсько виглядає цей міст, похмуро похитав головою Карсон. Зовсім кепсько. Надто коли я став. Мільйонером. Але перебиратися все одно треба, сказав смок. Ми ж не можемо з півдороги вертатися та й ночувати на голій кризі теж. А іншого шляху немає. Ми з куцем усе тут довкіл обдивилися. Щоправда, цей місток виглядав надійніше, коли ми його переходили. Треба йти по одному. І я піду перший. Харсон Узявся за змотану кільцями мотузку, що її тримав смок. А ви за мною? Я візьму мотузку і Кайло. Дайте на мені руку, бо тут слизько». Він обережно й повільно спустився на кілька футів до рівня снігового містка і зупинився, щоб остаточно підготуватись до небезпечного переходу. На спині в нього був клунок. Міцно підперезавшись одним кінцем мотузки, він через голову надів її кільця собі на плечі. Я б радо поділився своїми мільйонами. Якби хтось збудував би тут зараз добрячий міст, сказав він і весело підморгнув, мовляв, це тільки жарт. А потім додав: А як ні, то вважаймо, що я беркий, на чекіт. Він простягнув перед. Руки, тримаючи, мов балансер навпереваги Кайло й довгу жердину, що правила йому за Альпеншток. Тоді сторожко виставив одну ногу вперед, але зразу ж відсмикнув її, либо не змігши подолати страху. Краще б я лишався з лидарем, усміхнувся він. Якщо й цього разу мільйонера з мене не вийде, то я вже махну рукою. Занадто це. Клопітно. Пусте, підбадьорливо сказав йому смок. Може, таки мені піти першим? Я ж уже тут перебирався. Ні, ви на сорок фунтів ваші від мене, блиснув зубами Коротун. — Заждіть на хвильку, зараз я наберуся духу. Ну, ось уже й гаразд. Цього разу він опанував себе. Хай живе річка пустунка і наші яблуні. Проказав він і обережно ступив перший крок, тоді другий. Розмірено, зважуючи кожен рух, він пройшов дві третини шляху, потім зупинився приглянутись до западини попереду, що дно її перерізала свіжа шпарина. Смок, побачив, що він скоса глянув униз у провалля і аж поточився. Не дивіться вниз!» Владно гукнув смок. Ну, перед. Коротун слухняно рушив далі і, вже ані разу не похитнувшись, здійшов містком до кінця. На тому боці обгризаний сонцем край розпадини був слизькуватий, але не крутий. І Карсон виліз на вузький прискалок, обернувся і сів. Тепер ви. гукнув він. Ви теж не зупиняйтесь і не дивіться вниз. Я через це мало не загинув. Просто йдіть собі та й годі і не зволікайте, бо вся ця споруда ледве купи держиться. Балансуючи жердиною, смок зійшов на переправу. Ясно було, що місто от міг завалитись. Смок відчув під ногами якийсь поштовх, потім другий сильніший, і нараз розлігся гучний тріск. За його спиною щось сталося. В усякому разі, про це свідчив стривожений вираз Карсонового обличчя. Далеко знизу долинув слабкий дзюркіт води, і смок мимоволі глянув у мерехтливу білу безодню. Але відразу ж звів очі і наказав собі дивитися просто вперед. Подолавши дві третини відстані, він підійшов до Западини. Гострі краї шпарини на її дні були зовсім свіжі. Сонце ще не встигло заокруглити їх. Смок уже підніс ногу переступити через шпарину. Коли раптом береги її почали повільно роз'їжджатися з безнастанним тріскотом, смок надто хапливо переступив через неї, і черевик із стертими шипами ковзнув на протилежній стінці провалля. Смок упав до лілиць і зразу ж з'їхав униз до самої Тріщини, і ноги його вже зависли над прірвою. Удержався він тільки завдяки жердині, що її в останню мить встиг перекинути через яму. Тепер він лежав грудьми на ній. Серце його шалено калатало, до горла підступала Нудота, і найпершою промайнула думка, чому він не падає далі. Тріск, двихтіння й поштовхи позад нього не припинялися, і від кожного того звуку. Жердина дрібно вібрувала, знизу, з самого серця льодовика, долинало глухе гупання, це падали на дно провалля величезні снігові брили. Та місток усе ще тримався, хоч середина його розкололася. Підпора на тому боці завалилась, а та частина, яку смок встиг проминути, зависла під кутом у двадцять градусів, Смок побачив, що Карсон сидить на прискалку, міцно впершись ногами у злежалий сніг і хутко розмотує через голову мотузку, перехоплюючи її рукою. Заждіть. гукнув куротун. Не ворушіться, бо все загуде до дідька. Скинувши на око відстань, він зірвав із шиї хустку, прив'язав її до мотузки, дістав з кишені другу хустку. І теж прив'язав. Мотузка з упряжених ремінців та плетеної сириці була міцна й легка. Карсон влучно кинув її, і смок з першого ж разу вхопився за неї. Він уже хотів і вибратися нагору, підтягуючись на руках, але його зупинив Карсон, що заново оперізався своїм кінцем мотузки. Ви теж перев'яжіться. звелів він. Як я зірвуся, то й вас потягну, відказав смок. Але той нетерпляче відмахнувся. Помовчте, звелів він. Воно може завалитися від самого крику. Але як я зірвуся, знову почав смок. Мовчіть. Нікуди ви не зірветеся. Робіть, як я сказав. Отак, попід пахвами, і міцніше. А тепер, давайте, але обережно. Я вибиратиму мотузку, а ви підходьте отак легенько, легенько. Смокові залишалося з десяток кроків, коли місткові настав крах. Тепер уже без тріскоту, а тільки здвигаючись, він осувався вглиб. Мершій! Скрикнув Карсон, перехоплюючи мотузку і напинаючи її. І в ту ж мить, коли місток полетів у прірву, смок черкнув пальцями тверду стіну розпадини. Та з під його ніг зникла опора, і все тіло посунуло вниз. Карсон, що сидів над ним, ще міцніше вперся п'ятами щосили напинаючи мотузку. Йому вдалося підтягти смока трохи вище, але тут він і сам не втримався і зірвався зі своєї заглибини. Перевернувшись у повітрі, мов кіт, він з'їхав униз, відчайдушно хапаючись за ковську кригу. Під ним на другому кінці напнутої сорокафутової мотузки, так само відчайдушно хопався руками за стіну смок і ще не встиг долинути знизу гуркіт від снігового обвалу, як обидва спромоглися зупинити своє сповзання. Карсон перший затримався на виступі скелі і, напнувши мотузку, Допоміг смокові знайти точку опори. Обидва опинилися тепер у невеличких западинках, але смокова була така неглибока, що хоч би як він розпластувався на ній, то однаково б вислизнув, якби не напнута мотузка. Він лежав на краю виступу і не бачив схилу попід собою. Минуло кілька хвилин. Поки обидва обмірковували становище. І на диво швидко опанували мистецтво прилипати до мокрої, слизької криги. Коротун перший подав голос. Агов. гукнув він і трохи перегодом додав. Якщо ви продержитеся хвильку самі, я обернуся. Ану, спробуйте. Смок напружився і втримався якусь мить самотужки, не тримаючись руками. Мотузка напнулася знову. Зможу. гукнув він. Скажете мені, як наладитися, тільки недовго. За три фути піді мною добра опора для ніг, сказав Карсон. Мить і я там. Готові? Давайте. Нелегкий то був номер Сповсти на ярд униз по крутизні, обернутися і знову сісти. Однак ще важче було смокові. Він щосили притискався до криги, але м'язи його затерпали, і він уже відчув, що починає поволі суватися. Та нараз мотузка знов напнулася і Смок побачив над собою карсонове обличчя. Під шаром засмаги воно було бліде, аж жовте. І смок мимоволі подумав, що й сам він не інакше виглядає, але тут він побачив, як карсон тремтячою рукою намацує ножа на поясі і вирішив, що це кінець. Карсон, либонь, очманів зі страху і зараз переріже мотузку. Не дивіться на мене так, пробелькотів коротун. Я не боюся, це це просто нерви, бодай їм греч. Зараз усе буде гаразд. І зігнутию три погибелі перетремтілий, незграбний Карсон. однією рукою напинаючи мотузку, а в другій, затиснувши ножа, почав. Видовбувати ним у кризі зарубки для ніг. Карсоне, стиха промовив смок. Ви молодець. Молодець. Карсон у відповідь безпорадно всміхнувся. Я з малку боявся височини, признався він. Від неї мені паморочиться. Я перепочину трошки, гаразд, а потім поглиблю ці зарубки. Щоб певніші були, коли я витягатиму вас. Смокові потеплішало на серці. Послухайте, карсоне, ви повинні перерізати мотузку. Витягти мене ви однаково не зможете, то навіщо ж обом гинути? Ножа маєте, церкніть та й годі. Помовчте, обурився карсон. Я у вас поради не, не питаю. Сумок відзначив подумки, що гнів додав Карсонові снаги. Що ж до нього самого, то йому довелося ще більше зціпити зуби, притискаючись усім тілом до криги, щоб не впасти. Раптом зойк і вигук «Держіться!» попередили його про небезпеку. Прилігши обличчям до криги і над людським зусиллям, напруживши всі м'язи, він завмер, коли відчув, що мотузка попустилася. Карсон сковзав до нього. Смок не наважувався звести очі. Нараз, однак, мотузка знов напнулася. Карсон таки зупинився. Боже. Ще б мить і нам кінець, прохрипів Карсон. Я з'їхав на цілий ярд. Ще трохи полежте. Треба робити нові ямки. Якби лід не такий крихкий, ми давно вже були б на горі. Лівою рукою він придержував мотузку, допомагаючи смокові триматися, а правою довбав кригу. Так минуло хвилин десять. Тепер послухайте, що я зробив. гукнув Карсон. Я видовбав зарубки вам для рук і ніг, щоб ви стали поряд зі мною. Я поволі підтягуватиму мотузку, а ви лізьте сюди, тільки не спішіться. Але спершу, ось що я напну мотузку, а ви скиньте клунка. Ясно? Смок кивнув і обережно повідстібував ремінці. Потім легенько стинув плечима і клунок, перемахнувши через край виступу, зник з очей. А тепер я свого скину, сказав Карсон. Потерпіть ще трохи. Ще за п'ять хвилин смок почав видиратися вгору. Досуха витерши долоні об рукави, він уперся руками в кригу і поповз, чіпляючись, дряпаючись, притискаючись до крутизни, а напнута мотузка допомагала йому. Без карсона бо він борсався б на місці, але тепер, давалися взнаки його вага, хоч і дужчий за Карсона. Він на силу втримувався на крутосхилі. На третині відстані до Карсона, де стіна ставала ще крутіша, а крижана поверхня ще більш ослизла, смок відчув, що мотузка послабла. Він повз дедалі повільніше. Затримуватись ніде було, і навіть очайдушні зусилля не посували його вище ні на крок, бо навіть він почав сповзати в діл. Я падаю. крикнув він. І я крізь зуби видушив карсон. То кидайте мотузку. Мотузка ще раз напнулася в марному зусиллі, а тоді смок ще швидше покотився вниз. Він пролетів повз западину, в якій допіру лежав, Перевалився через виступ скелі і, падаючи далі, михцем побачив Карсона. Той теж летів униз, руками й ногами шалено силкуючись затримати падіння. Зірвавшись з виступу, смок подумав, що летить у провалля. Та за мить здивовано відчув, що тільки котиться схилом. Мотузка трохи загальмувала його доземний рух. Коли схил став крутіший, то майже відразу почався ще один положистий прискалок, і смок нарешті опинився в новій заглибині. Карсона він тепер не бачив. Той затримався в западині, де тільки но лежав смок. Господи, почув він тремтячий Карсонів голос. Оце так так. Карсон замовк. І смок відчув, що мотузка смикається. Що ви робите? гукнув він. «Зарубки!» — затинаючись, відповів коротун. Для рук і ніг. Ви тільки почекайте. Зараз упораюся й умить витягну вас. Не зважайте на мій голос. Це не зляку, а просто я збуджений. Усе буде гаразд, побачите. Слухайте, ви через мене зовсім виселитеся, — сказав смок. Крига тане, і рано чи пізно ви зірветеся услід за мною. Переріжте мотузку. Чуєте, навіщо обом пропадати? Послухайте, ви молодець, як ніхто, і ви зробили все, що могли. Ріжте, мотузку. — помовчте. Тепер я такі зарубки зроблю, що не тільки людину, а цілого коня можна буде витягти. Ви вже доволі попотягали мене, провадив своє смок. Досить уже. Скільки разів я вас витягав? сердито спитав Карсон. Більше, ніж треба було, через цей й самі сповзаєте все нижче. Зате чим раз краще розумію правила гри. Я триматиму вас на мотусі аж доки не виберемося звідси, ясно? Господь бог знав, що робив, коли наділяв мене легкою вагою. А тепер помовчте я зайнятий. Кілька хвилин обидва мовчали. Смок чув, як дзвякає ніж об кригу, а іноді з-за виступу долітали до нього крижані скалки. Смокові кортіло пити. Не відриваючи руки ніг від слизької поверхні, він губами ловив ці дрібні крижинки, чекав, доки вони розтануть у роті, і ковтав. Раптом згори долинув зойк, що перейшов у розпачливий стогін. Мотузка попустилася, і смок щосили вчепився за кригу, але Мотузка одразу ж знову напнулася. Смок скосив очі вгору і побачив, як сповз виступу до нього по крутизні ковзнув ніж вістрям уперед. Смок затис його щокою, здригнувся з болю, бо ніж різонув шкіру, але тут таки притис його ще міцніше і зупинив. Ну, роззява ж я. забіткався Карсон. Нічого, я його впіймав, озвався смок. Правда. Тоді послухайте, у мене в кишені повно мотузя, я скину вам кінець, і ви прив'яжете ножа. Смок не відповів, збуджений виром суперечливих думок. Агов? Чуєте? Ловіть мотузку. Гукнете, як упіймаєте. Кишеньковий ножик, прив'язаний до шворки, як грузило, ковзнув по кризі. Смок упіймав його, затис у руці, зубами витяг велике лезо, перевіривчи гостре. Потім прив'язав до кінця шворки великого ножа і гукнув Тягніть. скосивши очі. Він дивився, як ніж повзе на гору, але він бачив ще й інше оцього коротуна, що стоїть зляканий і непохитний. Він тремтить, у нього цокотять зуби, паморочиться в голові, але він мужньо долає ляк та відчай і поводиться, як герой. Відколи смок познайомився з куцем. Ще ні до кого не проймався він так одразу приязню, як до Карсона. Справді, цей таки коштував ведмедини він щирий і самовідданий товариш, а волі його ніякому страху він не збороти. Але смок Тверезо оцінював становище Обом їм не врятуватись. Раз у раз вони сповзають нижче в провалля, і саме він затягує туди Карсона, бо важить більше. А тим часом сам один Кортун легко видряпався б на крутизні, бо він чіпкий, як муха. Ну, наші в дамках долинув голос з гори за прискалку. Тепер ми враз вихопимося звідси. Карсон так силкується надати своєму голосові бадьорості, подумав смок. Вислухайте мене, сказав він рішуче, і в цю мить в уяві його постало обличчя Джой гастел. Ножа я повернув вам, щоб ви вибиралися звідси, ясно? А кишеньковим я переріжу мотузку. Краще один живий, аніж обоє загиблі. «Ясно!» Ні, ми разом пан або пропав. Тремтячим, але впертим голосом відказав Карсон. Якщо ви ще трохи почекаєте, ні вже досить. Я неодружений, і вдома мене ніхто не жде. Ні гарна жіночка, ні діти, ані яблуні. Ясно? Тож вибирайтеся звідси. Стривайте, на бога стривайте. закричав Карсон. Не смійте робити цього. Дайте мені витягти вас. Головне спокій. Ми з вами виберемося, ось побачите. Я зараз такі зарубки поновиколупою, що не тільки вас, а й цілу хату можна буде витягти з повіткою. Смок не відповів. Поволі й ретельно він почав перерізати мотузку, дивлячись на неї, як заворожений. Вже одна з трьох серцевих жил луснула, і кінці її розійшлися. Що ви робите? несамовито скрикнув Карсон. Якщо ви переріжете мотузку, я вам ніколи цього не подарую, чуєте? Ніколи. Кажу ж вам, тільки ми разом лиш почекайте ще трохи на Бога. І смог Усе не відводячи погляду з перетятої жилки, сириці за якихось п'ять дюймів від своїх очей відчув непереборний страх. Він не хотів помирати. Бездонне провалля жахало його, і він панічно вхопився за надію, що, може, наступна хвилина принесе якийсь порятунок. Чистий страх спонукав його. До компромісу. Гаразд, звався він. Я почекаю. Робіть, що маєте робити, але попереджую, якщо ми обидва знов посунемо вниз, я переріжу мотузку. «Сидьте! Годі про це. Якщо ми й посунемо кудись, то тільки вгору. Я ж би ручки мов пластир». Я б удержався навіть якби тут було б крутіше. Зарубка для одної ноги вже готова. Тепер ви полежите мовчки, а я ще трохи подовбаю. Хвилини спливали повільно. Смок прикипів поглядом до задирки на пальці. Вона тупо боліла. Треба було зрізати її ще вранці. Вона вже тоді заважала, подумав він. От виберуся з розпадини і одразу ж зріжу. Та раптом він глянув на ту задирку і на палець іншими очима. За хвилину, за кілька хвилин і задирка ця, і палець такий гнучкий і міцний, так розумно створений, можуть стати часткою покаліченого трупа на дні провалля. Страх знову посів його. І він аж зненавидів себе за це. Ні, справді, хоробрі люди ті, що куштували ведмедини, вони з іншого тіста. В нападі зневаги до самого себе він ладен був одним ударом розітнути мотузку. Але страх не давав йому піднести руку і пойнятий дрожем. Зіприлий він знову припав до слизької криги. Притискаючись до неї, він наскрізь промок і пробував переконати себе, що й тремтить через це, хоч у глибині душі знав, що причина зовсім інша. Раптом він почув розпачливий вигук, стогін, і мотузка послабла. Смок зрушив униз. Сповзав він дуже повільно. Мотузка знов напнулася. Але вже пізно. Карсон не міг удержати його і сповзав разом з ним. Ось випростана смокова нога зависла над порожнечею, і смок відчув, що зараз полетить у провалля і висмикне Карсона слідом за собою. Це була мить найвищого прозріння. Мить, коли він обрав єдино правильний вихід. І вже не вагаючись, відкинувши й страх перед смертю і любов до життя, черкнув ножем по мотузці, побачив, як вона луснула, а далі відчув, що сповзає, швидше й уже падає. Що було одразу по тому, смок так і не збагнув. Він не знепритомнів. Але все сталося надто швидко і несподівано. Він не розбився, а ногами вперед шубовснув у воду, і холодні бризки хлюпнули йому в обличчя. Спершу смок подумав, що розпадина не така глибока, і що він щасливо приземлився на її дно, але тут таки зрозумів, що помиляється. До протилежної стіни був добрий десяток футів. Він сидів у невеличкій западині, видовбаній у кризі водою, що крапала і струміла з виступу стіни десять футів вище. Там, де смок сидів, глибина ковдобини була два фути, і вода в ній доходила по вінця. Смок визирнув за край ями, і побачив вузьке провалля на сотні футів, на дні якого вирував потік. Що ж ви наробили? долинув згори тужний Карсонів голос. Агов! — озвався смок. Я цілий та здоровий і сиджу по шию у воді. І обидва наші клунки теж тут. Зараз я вмощуся на них. Тут стане місце ще й на півдесятка чоловік. Якщо почнете сповзати, держіться ближче до стіни і теж сюди потрапите. Але краще не сповзайте, а вибирайтеся звідси і мерщій до тієї хатини. Хтось там є, я бачив дим. Візьміть у них мотузку чи ще щось таке. Повертайтеся і витягуйте мене звідси. Ви правду кажете? недовірливо запитав Карсон. Побий мене грім, якщо брешу. Тільки не боріться, бо я тут ще нежить упіймаю. Щоб зігрітися, смок почав продовбувати під бором черевика канавку для стоку води в ковбань. А коли вибігла вся вода, він почув далекий голос Карсона. Той повідомляв, що вже вибрався на гору. Потім смок заходився сушити свій одяг. Під теплим промінням надвечірнього сонця він розібрався, викрутив усе і порозстеляв. У водонепроникній коробці в нього збереглися сірники. Трохи тютюну і рисових папірців він їх підсушив на осонній. І незабаром перша цигарка була готова. За дві години смок просидів отак голий, на двох клунках, покурюючи цигарки, а тоді згори долинув голос, що його він так добре знав. Смоку. Смоку. Здорові, Джой гастел. озвався він. Звідки ви там? А ви не побилися? Ані подряпини. Батько спускає вам мотузку. Бачите її? Уже й упіймав, відповів смок. А тепер заждіть, будь ласка, хвилину. Що з вами? стурбовано спитала вона трохи згодом. Ви таки побилися. От і не вгадали. Я... Вдягаюся. Вдягаєтесь? А то ж, Я тут купався. Ну, готові? Тягніть. Спершу він послав на гору обидва клунки, за що Джой Гастел вичитала йому і лише опісля сам оперезався мотузкою. Джой гастел дивилася на нього сяючими очима. А її батько і Карсон змотували мотузку. Як це ви наважилися роз'єднатися? вигукнула дівчина. Це ж чудово, це справді героїчний вчинок. Смок відмахнувся від її похвали. Я все знаю, наполягала вона. Карсон розповів мені. Ви пожертвували собою, щоб його врятувати. Отже й ні, збрехав смок. Я від самого початку бачив під собою той плавальний басейн. Як вішали Калтуса Джорджа. Вони дерлися вгору схилом, виритим глибоким сипким снігом, де не було жодного сліду санок чи мокасинів. Смок попереду втоптував крихкі снігові кришталики широкими плетеними лижвами. Торувати стежку до цього потрібні були здорові легені й дужі м'язи. І смок сили не жалів. Слідом за ним посувався запряг із шести собак. Клуби пари над ними свідчили, як тяжко вони працюють і яка люта стоїть холоднеча. Між корінним собакою і санками біг Куцей. жердиною він скеровував запряг і водночас допомагав собакам тягти санки. Щопівгодини вони зі смоком мінялися місцями, бо прокладати дорогу лижвами ще важче, ніж орудувати жердиною. І людям і собакам не бракувало снаги. І, хоч нелегко посеред зими пробивати стежку через перевал, смок із куцем справлялися з роботою і раділи, коли їм щастило за день подолати десять миль. Однак, загортаючись на ніч у спальні хутра, вони добре таки бували втомлені. Шість днів тому вони вирушили з людного табору Муклук на Юконі. І за перші два дні, попри величенький вантаж, пройшли п'ятдесят миль утертим шляхом угору по лосячому ручаю, а потім розпочалася боротьба з незайманим снігом у чотири фути за горубчки. Власне, покрив цей і не снігом був, а дрібнесенькими кришталиками льоду, які сухо шурхотіли під ногами, наче цукор пісок. За три дні вони подолали ще тридцять миль угору річкою Мількою, і тоді перебралися через кілька невисоких кряжів між річищами струмків, що течуть на південь, і впадають у річку Сиваш. А тепер смок із куцем повз лисі вали сходили на високий перевал, за яким починався струмок, Поркюпайн. Цей струмок мав вивести їх до середньої течії річки Молочної, біля верхів'я якої за досить вірогідними чутками були поклади Міді. Туди вони й прямували, до гори з чистої міді. Поминаючи те місце, де молочна вихоплюється з глибокої ущелини і розливається між лісистими берегами, далі півмилі праворуч у гирло першого ж струмка і ще струмком проти течії. Вони одразу впізнають ту околицю. Одноокий Маккарті описав її вельми докладно заблудити вони не могли. Хіба що Маккарті збрехав? Смок вів перед. Обрідні хирляві ялини траплялися дедалі рідше, аж раптом він побачив попереду на дорозі мертве всохле дерево. Слова були зайві. Смок тільки глянув на куцого, і той гримнув стій. Собаки одразу зупинилися. Куций заходився розпрягати їх, а смок із сокирою накинувся на мертву ялину. Потім у собаки на снігу поскручувалися в калачики, прикривши пухнастими хвостами подушечки лап і запушені наморозю носи. Смок з куцем працювали швидко і вправно. Незабаром у мисці для промивання золота в кавнику і у каструлі вже танув сніг. Смок... Витяг санок брусок заморожених бобів, зварених у суміш із кришинками грудинки й сала. Відрубавши сокирою кілька кавалків, він поклав їх розтанути на сковороду. Наскрізь промерзлі коржі також треба було відігрівати. Відколи вони зупинилися, минуло тільки двадцять хвилин, а обід уже був готовий. Градусів сорок пробурмотів куций, напхавши рота бобами. Коли б тільки більше не холоднішало, та й щоб тепліше теж не ставало. Отака погода, як зараз, найліпша, бо тоді легше стежину торувати.